У третьому періоді зараз рахунок 8-1 на користь Сполучених Штатів. Дев'ять один. Десять один. Залишилась одна хвилина до кінця третього періоду. До кінця три. 10-1. Кидання шайби. Закінчилась гра між командами Сполучені Штати Америки та Росії. Збірна Сполучених Штатів Америки обіграла збірну Росії з рахунком 33-9. У першому періоді 14-4, у другому 9-4 і у третьому 10-1.